А, дамо питання. Будь ласка. Що стосується локдауну, сьогодні дійсно це вимушений захід, і в Україні немає іншого, що проведення заходів, ніж впровадження саме жорсткого протиепідемічних заходів. Що стосується інших заходів, які проводяться в інших цивілізованих країнах, це епідрозслідування, це масовий скринінг, вакцинація. Це, на жаль, зруйновано попередньою владою Міністерства охорони здоров'я і нічого не робиться в покращенні. Що стосується міста Києва, я повністю мера підтримую, тому що вимушені в місті Києві через завантаження ліжок впроваджувати непопулярне рішення щодо і громадського транспорту, і дитячих дошкільних закладів, і інших заходів, які зменшують мобільність населення. Сьогодні в місті Києві критична ситуація. Ми йдемо сьогодні по найгіршому сценарію, і сьогодні необхідно розглядати продовження карантинних заходів ще майже на 3 тижні. Пане Олеже, дуже коротко. Перше питання, чи підтримуєте загальнонаціональний карантин? Друге питання, чи підтримуєте комендантську годину? Я підтримую впровадження жорстких протиепідемічних заходів в цілому по Україні, сконтрольована самоізоляція, яку сьогодні не проводиться. Але ж це багато хто відомств за це має відповідати. Так, це багатовекторна секторальна робота, і це необхідно розглядатися на рівні РНБО і на рівні уряду.